Під'їзна дорога до термальних джерел колись неприємно дивувала відвідувачів міста. Та вже з початку тижня тут кипить робота. На вулиці Курятовича замінюють все. Старий асфальт зривають, розширюють проїжджу частину та облаштовують місця для паркування. Не забули й про збереження автентичного. Старий бордюрний камінь нікуди не дінеться, він буде окрасою пішохідної зони. Розширення проїжджої частини, реконструкція, буде влаштовані нові парковочні місця, нова пішохідна тротуар і місце для, так називаємо, і торгівлі. По цьому благоустрою, це йде перша частина, ми думаємо за дві тижні зробити, постаратися. До роботи взялися після прокладання нової каналізаційної мережі. Майже кілометр труб та нова каналізаційно-напірна станція вбереже верке від забруднення. На що неодноразово нарікали місцеві та било на сполох керівництво міста. Ця робота була розпочата десь 23 роки тому. Розпочато будівництво каналізаційно-насосної станції, так називаємо КНС номер 3, але вона не зрушила з місця, там зникло обладнання в свій час. І тепер ми повністю зробили новий проєкт, минулого року запустили цю станцію, але треба було зробити напорний колектор. Ми знову виділили кошти, порядка півтора мільйона гривнів на цю роботу і вже завершуємо. Вийшли на останній етап, тобто об'єднали цю каналізаційно-насосну станцію із вулицею Мукачівською, і там вона прямиком тече спрямовується у КОС, каналізаційно-очисні споруди. Аби після капітальної заміни стічної мережі не залишати засипані траншеї, вирішили повністю реконструювати вигляд вулиць. І тут відмовились від традиційної практики закарпатських міст – спочатку ремонтувати дорогу, а після знову її розривати, щоб прокласти комунікації. Вулиця Толстого, Кініжі, там ми будемо відновлювати дорожнє покриття, роботи вже починаються, підключаються абоненти до водопроводу, тому що після цього ми 5 років не будемо торкатися дороги, тобто не будемо дозволяти ніякі проведення чи порушення комунікації. Нас провели напірну каналізацію і потім будемо робити два рази роботи. Раз пішла напірна каналізація, то ми проводимо реконструкцію дороги. Ще цього року в міській раді запланували облаштування кільця на ділянці вулиць Мукачівська та Курятовича. Це повинно розвантажити рух. А для більшої привабливості зони рекреації біля термальних джерел зведуть спеціальне сувенірне містечко. Це дозволить упорядкувати торгівлю та якість наданих послуг. Само собою, що добре, тому що того, що було, що люди не могли пройти, то само собою, та вже там зробили красиво, тепер тут зроблять і буде супер. Загалом роботи триватимуть щонайменше тиждень, адже все хочуть встигнути до іменин міста, яке відзначатимуть наприкінці вересня. Втім, Курятовича не єдиний об'єкт, який планують капітально відновити. В міській раді затвердили план благоустрою і вже скоро приступлять до його реалізації.